Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 13 березня. В студії працює Світлана Поробок. 30 добровольців з Хмельницького в ці хвилини отримують нагороди. Радник міського голови з питань АТО Ігор Олійник каже, частина ветеранів отримують відзнаки за волю і мужність, інші – подарунки та матеріальну допомогу. Захід відбувається напередодні Дня українського добровольця. На місці працює наша кореспондентка Анастасія Збродова. Подробиці вона розповість у наступних випусках новин о 17 та о 19. Нагадаю, 14 березня 2014 року перші 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці Київської області для формування першого добровольчого батальйону. З 2017 року 14 березня відзначають День українського добровольця. Доброволець Хмельницького Микола Зозуля на фронті з псевдобоксер. Після повернення зі Сходу очолив обласне відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство». Чоловік каже, вирішив допомагати ветеранам АТО і ООС, про яких на мирній території влада згадує кілька разів на рік. Я зразу казав, адресно комусь одному ми допомагати не будемо. Ми взяли на себе такі дії, як проекти, щоб було вихлоп для всіх. Проєкти, каже Микола Зозуля, боєць-доброволець з позивним «Боксер», стосується організації дозвілля ветеранів АТО і ООС. Та поки все в стадії розробки. Чоловік розповідає, взявся за громадську роботу, бо бійців, які були на передовій, в цивільному житті ніхто не розуміє. Там війна десь там, ну таке сюди не... Сюди дойде, я тоді почну. Нерозуміння людей, які оточують певні дії попередньої влади і цієї влади, що зараз, яка взагалі на цьому не розуміється. Всі там або жаліли раніше, або щось. Ветерану то не потрібно. Одна із проблем, яку нарешті розв'язали на урядовому рівні – набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів. Микола Зозуля каже, він своє посвідчення отримав нещодавно та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами. Люди йшли вмотивовані якби певною ідеєю. Бо я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Ну їжу в бусику безплатно. В принципі, все. Микола Зозуля пішов добровольцем на фронт навесні 14-го року після нетривалих навчань. Після подій, які були на Майдані, я вирішив, що я не маю права сидіти вдома, треба якось впливати на зміни країни. 40 хвилин зібрав рюкзак, там рушник, мило, носки. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в бірцах і в DPM-куртці. Тільки волонтерів більше нам не допомагав ніхто. Ну, військові допомагали сухпаями. Бабця чи хто передав, ну там такий невеличкий кульочок каші. Військові Збройних сил 93-ї бригади, з якою працював батальйон, ставилися до добровольців добре, каже чоловік. Більшу частину розвідки для 93-ї бригади, де ми саме знаходились, вели саме ми. Вони нам довіряли, ми їм, вони нам допомагали, ну, ми їм. У 14-му році, згадує Микола Зозуля, і українські добровольці, і кадрові військові зазнали великих людських втрат. Район ДАПу зранку якби з сєпарами було договорено перемір'я там на годину і просто вивозили, викладали їх на БМП і чітко їм говорили, щоб вони не рухались, бо сєпари говорили конкретно, тільки побачимо, хтось рухається, якщо хтось живих, ми спали. Страшно було постійно, якщо розказують, що не страшно, ну можна зразу питання ставити, чи він там взагалі був. Про жодні перемир'я і угоди з сепаратистами колишній вояк, каже, навіть чути не хоче, як і про те, що на тім боці фронту такі ж люди. У 14-му році хлопцям відрубували руки, бо в них 3 зуб на руці, вирізали хлопцям живого серця. Так як ми були з ДУКу, добровольчого українського корпусу, ну, ми всі взагалі ходили кожен з гранатою, зевкою, бо ми чітко розуміли, що ми в полон попадемо, вони нас закатують, в будь-якому випадку помреш. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Ми продовжуємо випуск. 4 квітня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. 11 квітня – з решти предметів. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, дату проведення пробного тестування змінили через оголошення карантину на території всієї України з 12 березня до 3 квітня.
21 березня та 28 березня ми мали провести пробне зовнішнє незалежне оцінювання на території всієї України. 21-го ми мали провести пробне ЗНО з української мови, а 28-го – всі інші предмети. За наказом Українського центру оцінювання якості освіти терміни проведення вже визначені. 4 квітня ми будемо мати здачу пробного ЗНО з української мови, а 11 квітня ми будемо мати здачу всіх інших предметів пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Як додає Ірина Ковальчук, про інші зміни, які можуть стосуватися основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання, наразі не повідомляють. Щодо основної сесії, початок її ми маємо з 21 травня, закінчується вона 15 червня. Допоки що ми не маємо ніяких змін щодо зміни графіку проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Ми керуємось наказами Міністерства освіти та наказами Українського центру оцінювання якості. В залежності від того, які вказівки будуть від них, так ми будемо їх і дотримуватись. У Хмельницькій обласній філармонії усі концерти, заплановані на період карантину в Україні з 12 березня до 3 квітня, переносяться. Найімовірніше, вони будуть проводитися в квітні чи травні. Про це Суспільному розповів директор філармонії Олександр Драган. За його словами, під час карантину проводитимуться тільки камерні концерти в органному залі, який вміщує 100 осіб. Гроші за придбані квитки, якщо людина не має бажання чекати на концерт, повертатимуть у касах філармонії, каже Олександр Драган. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького усі заходи відміняти поки не будуть. Про це Суспільному розповідає заступник директора закладу Оксана Шиманська. За її словами, деякі вистави та концерти перенесуть, а деякі заходи просто обмежать. Обмеження стосуватиметься, зокрема, вечірніх показів вистав театру Старицького. Поки планують, що на них продаватимуть обмежену кількість квитків, аби глядачів у залі було не більше 100 осіб, каже Оксана Шиманська. Наш випуск на цьому завершено, але служба новин продовжує свою роботу, щоб ви могли побачити більше новин в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. До побачення!